kiterjesztésre, úgyhogy könyvtáraknak közművelődés és intézet. Але в нас є велике все-таки місто мігрантів, це така українська Америка. Харіті ходимо не ваші дочар гурур та тачапор. І я devenit Nadia Angel, iar după căsătorie a renunțat. Cei dinspre Africa. Guvernul populist de la Roma a închis însă porturile după ce în campanie. Мої учні, коли будете мати любов поміж собою. Хтось докладно зауважив, тільки те, що зроблено для і діля Христа, застає. Italian Giuseppe Conte mulțumește pentru spiritul de solidaritate omologului său spaniol. Фактичний матеріал, тим не і розкопок, і свідчення свідків, навіть тих свідків, які удільничали у розстрілах. Были такие светки. Я не там привозил. А в третьем году он провел 200, по-моему, 62 дня за пределами страны. То есть его мало вообще тяготилось. Да вайом митиалент Иисушнок, оза сова, оз эгис. Говоришь, Армен, ну тут возникает вопрос. Ну хорошо, люди вас приняли, да, вот молодое лицо, пиар-проект. Удел у этом геноциде. И они не могли из этого погодиться, как признать это все. Я ведаю, что тогда некоторые из собров этой комиссии вышли официально с этой комиссии, дотраковали свои особные, так сказать, меркования.